планують створити нове комунальне водопостачальне підприємство. Для цього вже зробили перший публічний крок. Заявили про це на профільній депутатській комісії і таки отримали підтримку більшості її членів. Рішення про створення СКП «Водгео». Назва нового підприємства, на відміну від попереднього, складається вже з двох слів. Представники влади назвали вистражданим. Працювали, кажуть, над ним останні 4 місяці і сьогодні вважають єдиноможливим і правильним. Було проведено фінансово-господарську перевірку діючого підприємства КП «Водгео». Перевіркою встановлено, що загальна заборгованість по всім видам податкам та зобов'язань становить близько 40 мільйонів гривень перед бюджетами та контрагентами діючого підприємства. Наразі в місцевому бюджеті немає коштів для того, щоб закрити цю заборгованість. Тому було прийнято рішення йти шляхом створення нового підприємства, а діюче підприємство, як неплатоспроможне підприємство, розпочати його процедуру банкрутства. Якщо ми навіть його створимо, воно буде паралельно існувати з існуючим КП «Водгео». Паралельно існувати. Ми не зможемо надавати послуги з завтрашнього, з післязавтрашнього, ще з іншого дня, поки ми не зробимо дієве комунальне підприємство. Що за собою це тягне? Оформлення дозвільних документів, дозвіл на надра, дозвіл на користування, відповідно ліцензія. Це 4 дозвільних документи, які повинні бути перед тим, як підприємство буде надавати послуги з централізованого водопостачання і водовідведення. Потім це підприємство нам потрібно рішенням виконавчого комітету визначити як виконавця послуг з централізованого водопостачання та водовідведення. Відповідно, затвердити йому відповідний тариф на централізоване водопостачання та водовідведення. І тільки після цього це підприємство зможе надавати послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. В чому є проблематика? В тому, що на нинішньому підприємстві КП «Водгео», керівник підтвердить ці слова, майже все майно знаходиться в податковій заставі, в податковому арешті на суму 9,3 мільйона гривень. Тодішнім керівництвом КП «Водгео» були підписані акти на податкову заставу на 9,3 мільйона гривень. На сьогоднішній день ми передаємо, наступним буде проєктом рішення, це вже буде на бюджетній комісії, є майно, яке не знаходиться в податковій заставі. Це майно скважини, це майно, яке знаходиться на території першого і другого підйому, там перелік майна, ми передаємо на нове підприємство, для того, щоб підприємство змогло оформлювати все ж таки дозвіл на надра і відповідні ліцензійні документи. Майно, яке зараз знаходиться в податковій заставі, ми його передамо в оренду, знову ж таки, рішенням сесії на нове підприємство, для того, щоб здійснювало діяльність. Крім того, існує майно, яке потрібно все ж таки буде викупляти. Чому 10 мільйонів гривень ми закладаємо поповнення статутного фонду, чи, вірніше, не поповнення, а статутний фонд? Наступним проєктом рішення йде вже затвердження програми поповнення статутного капіталу. Також буде розроблена програма на відповідні кошти, а вже викуплятися майно буде і та сама автовишка, і той самий автокран, і адмінприміщення, і інше рухоме і нерухоме майно через аукціон в процесі ліквідації КП «Водгео». Іншого варіанту нема. Ми прорахували варіант, якщо викуп всього майна на підприємстві за нинішньою оцінкою, воно буде складати приблизно 5 мільйонів гривень. Правильно? 5,2 мільйона гривень. Тому 5,2 мільйона гривень плюс оформлення дозвільних документів по самому песимістичному прогнозу 800 тисяч, це всього 6 мільйонів гривень. На сьогоднішній день тільки податкових зобов'язань приблизно 47 мільйонів гривень на КП «Водгео». Цього ж дня постійна комісія Смілянської міської ради з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності рекомендувала сесії схвалити рішення про звернення боржника до господарського суду з заявою про порушення справи щодо банкрутства діючого комунального підприємства «Водгео». З рішенням сесії Смілянської міської ради керівник підприємства звертається до господарського суду про запущення процедури ліквідації, призначається арбітражний керуючий. Створюється рада кредиторів. Там будуть 3 основних кредитора. Першим кредитором це буде податкова, вона найбільше має зобов'язань. Другим кредитором буде Смілянська міська рада, тому що поворотних фінансових допомог надано більше, як на 10 мільйонів гривень, які комунальному підприємству не повернуті. Тобто ми також будемо в складі ради кредиторів. І третім це енергопостачальні компанії, яким КП «Водгео» на сьогоднішній день заборгувало 5,9 мільйонів гривень.
І рада кредиторів вже буде вирішувати подальшу долю підприємства. Виникає слідуюче питання. А куди дінуться усі оці проблеми старого підприємства? Роздутий штат, великі втрати, все інше. Де гарантія, що ми через рік не прийдемо знову в цю саму точку? Кожна проблема має рішення, нами напрацьовано. Модернізація, як зменшить тариф, електроенергія, зменшує споживання, втрати, крадіжки, побудинковий облік, все є. Але ця робота робиться, але потрібно негайно прийняти це рішення для того, щоб не був арештований рахунок і ми не попали в ситуацію ще гірше. Якщо рішення не буде прийнято на цьому тижні, через 2 тижні буде заблокований арештований рахунок старого підприємства. В новому підприємстві буде працювати один керівник. Все. Поки він буде організовувати роботу всю, візьме всі ліцензійні документи. Це півроку. Як мінімум. Як мінімум. Як мінімум. З керівником буде підписаний контракт на півроку, на 3 місяці. За якийсь певний відсоток, там 0,25 оклада, 0,1 оклада. Тому що виділяти кошти зараз з міського бюджету для того, щоб утримати нового керівника і новий штаб підприємства, який не здійснює виробничу діяльність, тому це буде один із працівників старого КП «ОДГЕО», назвемо його так. Нема резону призначати зараз нового керівника зі сторони, за 1000 гривень чи за 5 ніхто не прийде працювати. Все, Правильно? Все, нема. Це умовно. Тому іншого шляху. Чим йти оцим шляхом? Немає. І це рішення, воно вистраждане. 4 місяці. Це не значить, що так от винесли вам. Це продукт довгих роздумів, консультацій і так далі. Було 2 варіанти теоретичні. Це почистить борги на старому підприємстві або створювати нове. Перший варіант – консультувались, їздили на Київ, Черкаси і так далі. Немає іншого варіанту. Сніжний ком. Сніжний. І зупинити цьому процес це можна зупинити тільки через процедуру банкрутства. Інші закони не передбачають.